Нові життя у річках Сумщини вихідними у водойму області запустили мальків риб. Які ріки поповнилися біоресурсами, вже готові розказати мої колеги. Вже другий рік поспіль річки нашої області зариблюють мальками. Минулого року у 4 водойми Сумщини випустили 2,5 тонни риби. Цього ж року кількість мальків зросла вдвічі і становить вже більше 5 тонн. Відтак річки Шостка, Сейм та Десна поповнилися більше, ніж на 100 тисяч екземплярів коропа та на 90 тисяч білого товстолобика. Білий товстолобик живиться в основному фітопланктоном, це тобто рослинами. Влітку, ви знаєте, дуже цвітуть водорості і буде споживати ці водорості, які не будуть приносити нам шкоди і не буде такої влітку виникати явище, як задуха риби. Зариблення річок відбувається відповідно до науково-біологічного обґрунтування. Це документ, у якому за допомогою різних показників визначається кількість риби, яку необхідно запустити у водойми. Розробляється інститутом рибного господарства, і там прописується щорічно по видах, по кількості екземплярів, по грамах. Вони определяють кількість і скільки екземплярів можна вселити щорічно зариблення на протязі там 3 років. Науково-біологічне обґрунтування нам зробив інститут на 3 роки. Всі мальки риб вирощені за державний кошт на Херсонському заводі. У середньому вага одного екземпляра складає 26 грамів. А вже через рік вага такої рибини буде приблизно кілограм. Для того, щоб дійсно існував водойом, річка і оці водорослі вокруг були в гарному стані, то потрібна риба. А це приємний бонус для рибалок, це, звичайно, дійсно краще. І якщо ми чуємо від людей, що вони кажуть, що да, на Галінковці вже гарно відпочивати і ловити рибу, то це для нас найважливіший сигнал для того, що ми робимо правильно. За припущенням фахівців, аби повністю відновити водні ресурси наших річок, необхідно приблизно 5 років. Тож зупинятися на досягнутому не збираються. Попереду ще багато кропіткої роботи. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС.